Значить, внаслідок мероприятий, які там запальні тривають, вже відомо про щонайменше 3 загиблих. Ось так. Ну, а тому що логічно, війна, як говорить і головний розвідник країни Кирило Буданов, повертається на територію країни-агресорки. Ці стовпи захмарні диму, просто не ядерний, звісно, але близько того, такий прямо як лісовий, але ні, це горять не ліси, це горить Воронеж. В центральній частині Росії просто таки загорівся електромеханічний завод «Елмаш». Отак, «Елмашу», не переливки. Бачите, ось так воно. Небо в них, да, ніби синеньке, так, зелені деревця і горить. Заслужено горить, бумеранг повертається на території країни-агресорки. Мені пригадуються перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яка 11-й рік веде проти нас війну. В Перебіжках жила я тоді під фактично недалеко від Бучі, і в ось таких постійних перебіжках із дому до укриття, до, ну як укриття, паркінгу, бо хто ж не були, ми всі готові до цього, до укриття. Дивишся, кінець лютого, початок березня, такі дні вже розпочинаються, природа оживає, на небі жодної хмаринки, але по цьому небу Росія пускає по нас криваві ракети, свої винищувачі, перші дні бомбардувальники, в намаганні висадитися десантом, окупувати Гостомель, який, зокрема, і я чула, як звучав під російською атакою в перші години буквально, і дивишся на це небо і думаєш, як так може бути в житті і в природі, така кардинальна різниця подій і процесів. І природа не зупиняє свій рух, не зупиняє своє оновлення, а росіяни не зупиняють, як ми з вами знаємо, свої наступальні криваві дії на нашу країну ось уже 11-й рік. Але тепер ось так ця картинка ніби відзеркалилась мені і в очах, і в тому, що ми з вами бачили у них в Воронежі. А буде більше і буде далі. Ось так, світле небо і заслужена кара у вигляді чорних клубів диму. Загорівся там, нагадаю, електромеханічний завод «Елмаш». Площа загорання становить понад 3000 квадратних метрів ні в року. І вже повідомляється, відповідно до телеграм-каналів, про 3 загиблих. Щонайменше ось так. Воронежський електромеханічний завод, виробляє редуктори, мотор-редуктори, колодкові гальми, а також спеціалізується на поставках електродвигунів. Чи то пак, враховуючи масштаб пожежі, спеціалізувався. Я завжди так люблю говорити про них, коли вже догорає на таких територіях у минулому часі. Нагадаю, кілька годин тому, буквально близько 10-ї ранку, стало відомо, що понеділок, 22 квітня, російський Воронеж відвідали розвлекательні заходи. Там спалахнула масштабна пожежа на заводі. В соціальних мережах одразу почало ширитися це відео, і бачимо, що охопила пожежа фактично все підприємство. Телеграм-канал «Астра» одразу повідомив, що пожежа сталася на електромеханічному заводі «Елмаш». За попередніми даними, її площа становить 3000 квадратних метрів. Невідомо, кажуть вони, що стало причиною загоряння. Ну, вони і не скажуть, звісно, ніколи. Зазначається, тож ми чекаємо інформацію від наших, зокрема, спецслужб. Зазначається, що Воронезький електромеханічний завод спеціалізувався ось на тих редукторах, моторредукторах. За даними телеграм-каналу «База», у Воронежі горить машинобудівний завод «Енікмаш-В». А телеграм-канал «Маш» стверджує, що площа пожежі нібито 100 квадратних метрів, а 3000 – це площа цеху, де сталося загорання. Паблік пише, що загорання сталося в складських приміщеннях. Попри все, пожежі присвоєно 3-й ранг складності. Російський МНС там працює, але, як бачимо, не надто швидко і вдало. Також нагадаю, що в ніч на 22 квітня в підмосковному Оріхово-Зуєвому загорілася виробнича будівля на площі 1200 квадратних метрів. Також пожежа сталася в Санкт-Петербурзі. Ось так. Тепер їхні небеса такого чорного кольору, того кольору, якого вони хочуть нести смерть і розруху, атакуючи інші країни, завойовуючи, намагаючись чужі, не їхні землі і готуючи чергові свої плани атаки, зокрема і на країни Балтії. Буквально напередодні президент України Володимир Зеленський зауважив знову, якщо Росія не зупиниться, якщо допомога від Штатів і не лише не прийде якомога швидше, то вона посуне далі. І країни Балтії просто таки на черзі. Це застереження, цю пересторогу ми чуємо неодноразово і від нашого гаранта, і від західних спецслужб та розвиток, ну і від лідерів, зокрема цих країн насамперед, які допомагають нам. Розуміння в них є, що Росія не готова зупинятися, що це Путін народився, аби вбивати і йти війнами на інших. Ну нічого, ми зупинимо. Жодного наступу на Київ, от знову якраз не дарма так пригадалися мені перші дні з 24 лютого 2022 року. Тоді ще путінська окупаційна армія думала, що вона візьме Київ за 3 дні, а бере його 3-й рік, а так на загал 11-й. І всі ми з вами прекрасно знаємо, як я люблю вам говорити, а вам заходить ця фраза, що все, що за 10 з лишком років змогла взяти Російська Федерація, це
першу частину з 3 літер від слова Херсон. Тож і Київ вони не візьмуть жодним взагалі чином. Буданов в інтерв'ю BBC зауважує, що коли його запитують про ймовірний другий наступ на Київ, він відповідає кожен раз, що це безпідставно. Хвилюватися не варто. Ситуація не змінилася, абсолютно не змінилася. Жодного повторного наступу на українську столицю не буде. Загрози немає. Станом на зараз абсолютно немає. Ось так, абсолютний рівень відсутності загрози оцінює так намагання або ж мрії якісь, або ж плани російських окупаційних військ здійснити повторний наступ, повторну атаку на українську столицю. Минулої години говорили ми з Іваном Ступаком, співробітниками СБУ. Він каже, 500 тисяч мін, як повідомлялося, зокрема від різних джерел, що не менше закладено на цьому північно-східному кордоні. Тож сунуться або з території Білорашки, буде їм повна рашка, буде на них чекати, щоб не сказати дещо інше.